Привіт, друзі! У наших річках і озерах живе справжній підводний світ, який більшість навіть не помічає. Одна з цих риб може вирости до гігантських розмірів і легко обірвати снасть. Інша виживає там, де, здається, життя вже неможливе. Є та, що нападає блискавично, мов торпеда, а є хитра і обережна. Стоїть у траві і чекає ідеального моменту. Деякі з них збираються у величезні зграї, а інші – справжні одинаки, які виходять на полювання тільки вночі. Одна харчується рослинами і росте, як на дріжджах. Інша фільтрує воду, ніби природний очищувач. Є риба, яку ловив майже кожен, і є така, яку піймати вже справжнє досягнення. Сьогодні ми покажемо 10 найвідоміших мешканців наших водойм. Ми поговоримо про одну з найцікавіших прісноводних риб – білого амура. Це не просто риба, а справжній підводний травоїдний монстр, який може вирости до 40 кг. Косить рослини, як газонокосарка, і здатний повністю змінити екосистему водойми. Але чи такий він простий, як здається? Дивіться до кінця. Буде багато дивовижних фактів, яких ви точно не знали. Звідки взявся амур? Походження. Батьківщина – це басейн річки Амур. Спочатку жив лише там, але пізніше був штучно розселений по всьому світу. Європа, Азія, США, Україна, навіть Африка. Навіщо його завезли? Для боротьби із заростанням водойм. Він природний очищувач каналів і ставків, здатний з'їдати гори водної рослинності. Зовнішній вигляд, ріст, тривалість життя. Білий амур – це витягнута, силуетна, дуже схожа на торпеду риба. Його тіло створене для швидкого руху у воді. Зовнішні ознаки. Тіло довге, циліндричне, потужне. Голова велика, але з тупою мордою. Рот кінцевий, без вусиків, на відміну від коропа. Очі розташовані високо, ближче до верхньої частини голови. Луска велика, чітко помітна, темніша по краях. Забарвлення. Спина темно-оливкова або сіро-зелена. Боки сріблясто-золотисті. Черево світле, майже біле. Хвіст потужний, дволопатевий. Добре розвинений, через це амур дуже швидкісний. Розміри. Росте дуже швидко. За один рік з ікри може вирости до 500 грам. За 2-3 роки може до 3 кг, а за 10 років до 10 і більше кілограм. Живе довго, у природі до 15-20 років. Харчування. Головний факт. Амур – це травоїдна риба. Він їсть очерет, рязку, латаття, водорості, майже всі м'які водні рослини. Шок. Факт. Амур може з'їсти скільки трави, скільки важить сам. Тобто, риба 10 кг може з'їсти 10 кг рослин на день. І їсть він дуже голосно. Рибалки інколи чують хрукіт і чавкання трави під водою, ніби там хтось жує салат. Але є і мінус. Якщо амура дуже багато, він повністю знищує рослини, а це руйнує середовище для інших риб. Інвазивний вид. У теплих широтах інвазивний потенціал білого амура досить значний. У США, Новій Зеландії та Іспанії зіткнулися з проблемою неконтрольованого розмноження білого амура. Різке збільшення чисельності негативно впливає на водні екосистеми. Адже
Цей вид знищує значну частину водної рослинності. Тому у деяких країнах світу він вважається шкідником. Нерест та розмноження. У природі нереститься тільки на течії. Температура води має бути від 26 градусів і більше. У стоячих ставках майже не розмножується. Тому у більшості водойм популяцію підтримують штучним зарибленням. Одна самка може метати від 300 тисяч до 1,5 мільйона ікринок. Спосіб життя. Амури живуть і пасуться групами 15-20 осіб. В кінці квітня, на початку травня риби з'являються на мілководді. Коли температура досягає 12 градусів, амури починають годуватися. А при температурі від 25 до 28 градусів у них прокидається справжній звіриний апетит. Зимує амур, не живлячись, в ямах, утворюючи значні скупчення. Цікаві факти. Інша назва – водна корова. Якщо не вистачає рослин, може гризти навіть молоді пагони дерев, що впали у воду. Іноді вистрибує на берег, намагаючись дістати траву. Значення. Білий амур – цінна промислова риба. М'ясо його смачне і жирне. Вважається важливим об'єктом ставкового виробництва. Ловля амура – це дуже обережна риба. Навіть тихий шум, відлуння від берега, тінь від поплавка і амур не клює. Найкраща наживка – це зелень. Його можна ловити на молодий очерет, листки кульбаби, зав'язь огірка, кукурудзу. Білий амур – це не просто риба, а справжнє диво природи. Він очищає водойми, виростає до велетенських розмірів і дарує рибалкам просто шалену боротьбу. Сьогодні поговоримо про товстолоба, види товстолобів. Також дізнаємось неймовірні факти про цю рибу. Якщо любиш риболовлю або природу, підписуйся, буде цікаво. У наших водоймах живе справжній гігант – це товстолоб. Товстолоб – це риба із родини коропових, який не тільки дивує своїми розмірами, а й приносить користь природі. Ця риба чистить воду, росте як на дріжджах і вражає силою, коли потрапляє на гачок. Хто такий товстолоб? Товстолоб – це риба з родини коропових, родом із Східної Азії. До нас він потрапив з Китаю, чудово прожився у ставках і річках України. Свій дивний вигляд з великим лобом і маленькими очима він отримав не просто так. Очі в нього розташовані нижче рота, бо він бачить угору і харчується тим, що плаває над ним. Існує 3 види товстолоба – це білий, строкатий і гібрид. Білий товстолоб – це риба, яку називають біофільтром водойм. Він очищає воду, росте стрімко і може сягати 30 кг. Сьогодні розкажемо, чим особливий цей підвид і чому його запускають у більшість ставків України. Зовнішній вигляд. Тіло подовжене, високе, сплюснуте з боків. Голова велика, лоб широкий. Очі розташовані нижче лінії рота. Луска дрібна, блискуча, сріблясто-біла, без плям. Звідси і назва білий. Хвіст і спина мають легкий сіруватий відтінок. Довжина до 1 метра. Вага до 30 кг. Середовище існування. Полюбляє стоячі або повільно текучі водойми з теплою водою до 25 градусів. Найчастіше мешкає у верхніх шарах води, рідше біля дна. Взимку
опускається в глибокі місця. Впадає у малорухливий стан. Ріст і розвиток. Росте дуже швидко. За 1 рік може набрати 1,5-2 кг. Максимального розміру досягає на 5-6 році життя. Живе до 20 років. Харчування. Основна їжа – це фітопланктон, мікроскопічні водорості. Також споживає дрібні органічні частинки. Має спеціальний фільтрувальний апарат у зябрах, що дозволяє відсіджувати найдрібніші частинки з води. Завдяки цьому білий товстолоб очищує водойми від надлишкових водоростей. Ловля білого товстолоба. Ловлять переважно на технопланктон, рідше на рослинні насадки. Снасті – поплавочні або фідерні з годівницею, що створює пилову хмару у воді. Риба дуже сильна, робить різкі ривки, тому важлива міцна ліска і великий підсак. Секрет – найкраще клює при температурі від 22 градусів і слабкому вітрі. У глибинах наших ставків і річок живе справжній фільтр природи – строкатий товстолоб. Велетень, що очищає воду, контролює життя мікроорганізмів і вражає своїми розмірами. Строкатий – він більший, рухливіший, харчується дрібними організмами. Строкатого товстолоба легко впізнати. Його тіло масивне, спина темна, а боки сріблясті з темними плямами, звідси його й назва – строкатий. Голова велика, очі розташовані нижче середини. Дорослі особини сягають понад метра довжини і можуть важити більше 40 кг. Середовище існування. Віддає перевагу теплим, стоячим або слабопроточним водоймам. Любить глибокі ставки, водосховища, великі річки. Оптимальна температура для активного життя – від 22 до 28 градусів тепла. Харчування. Строкатий товстолоб – зоопланктоїд, тобто живиться дрібними тваринними організмами. Це рачки, дафнії. Також споживає фітопланктон, але у менших кількостях, ніж білий товстолоб. Має густу зяброву сітку – фільтр, яка дозволяє йому просівати воду та вловлювати найдрібніші організми. За добу може профільтрувати десятки літрів води, очищаючи водойму. Відмінність від білого товстолоба. Колір у білого товстолоба сріблястий без плям, у строкатого сріблястий із темними плямами. Основна їжа у білого товстолоба – це фітопланктон водорості, а у строкатого – зоопланктон дрібні тварини. Поведінка. Мешкає білий товстолоб ближче до поверхні, строкатий глибше в середніх шарах води. Темпи росту. Білий товстолоб повільніше росте, строкатий швидше набирає вагу. М'ясо. В білого товстолоба нежирне, у строкатого щільніше з вираженим смаком. Роль у водоймах. Строкатий товстолоб допомагає контролювати кількість зоопланктону, не допускаючи надмірного розмноження організмів, що з'їдають фітопланктон. Разом із білим товстолобом створює баланс. Один очищає воду від водоростей, інший – від мікроорганізмів. Завдяки цьому підтримується екологічна рівновага та покращується якість води. Хто такий гібрид товстолоба? Гібрид товстолоба – це помість білого товстолоба і строкатого товстолоба. Отриманий він штучно
у рибних господарствах, щоб поєднати найкращі риси обох батьківських видів. Це швидке зростання, високу витривалість, здатність очищати воду та смачне м'ясо. Як створюють гібридів? Самку білого товстолоба схрещують із самцем строкатого, або навпаки. Отримані мальки мають проміжні ознаки обох видів. У природі такі гібриди трапляються рідко, бо товстолоби не рістяться у різний час і за різних умов. Поведінка та спосіб життя. Риба мирна, живе з граями, тримається середніх шарів води. Добре пристосовується до різних типів водойм, ставків, водосховищ, річок. Переносить навіть помірне забруднення води. Узимку впадає у сплячку. Зовнішній вигляд. Гібрид товстолоба виглядає як щось між двома батьками. Харчування. Гібрид має змішаний тип живлення. Як білий товстолоб споживає фітопланктон, водорості, як строкатий – зоопланктон, дрібних рачків. Завдяки цьому він очищає воду ефективніше, ніж будь-який із чистих видів. За добу може відфільтрувати до 70 літрів води. Гібрид товстолоба – це приклад того, як людина може створити рибу, що одночасно корисна природі і людині. Він росте швидко, очищає водойму і дає смачне м'ясо. І головне, підтримує баланс у водоймах, де живе. Висновок. Товстолоб – це не просто велика риба, а справжній санітар водойм. Він очищає воду, підтримує природний баланс і допомагає іншим видам риб жити та розвиватися. Завдяки йому водойми залишаються чистими, а рибальство щедрим. Товстолоб – це символ сили природи, гармонії та користі, якого приносить людині. Сом. Сьогодні поговоримо про одну з наймістичніших і найнебезпечніших риб наших водойм – про сома. Це справжній підводний велетень, навколо якого ходить стільки легенд, що важко відрізнити вигадку від реальності. У цьому відео унікальні факти про сома, які стануть у пригоді рибалкам, любителям природи та всім, хто хоче дізнатися, що ховається під товщею води. Зовнішні ознаки. За зовнішніми ознаками сома легко відрізнити від усіх інших риб. Тіло подовжене, без луски, покрите шаром слизу. Цей слиз – це захист від бактерій та паразитів. Саме тому сом може виживати навіть у складних умовах водойм. Величезна голова. Паща оснащена дрібними, але гострими зубами. Пара довгих вусів на верхній щелепі і 4 коротших на нижній. За допомогою вус сом відшукує їжу навіть у темряві. Незважаючи на значні розміри, сом має дрібні очі з чорними зіницями. Тіло сома жовтувато-зеленого кольору, спина темна. З боків є плями неправильної форми. Нижня частина тіла біла або сіра. Плавці жовті, іноді червонуваті. Маленький темний плавничок на спині і дуже довгий анальний плавник. Розміри. Сом є офіційно найбільшою прісноводною рибою України та Європи. У водоймах України поширений звичайний сом. Він досягає довжини до 3 метрів, ваги до 200 кг. Вчені вважають, що таким гігантам близько 80-100 років. У Європі
Зафіксовано випадки, коли сом важив понад 300 кг. Сом є довгожителем. Він може прожити 50, 60, а інколи й понад 80 років. Є навіть історії про сторічних сомів, які вже не полюють, а просто доживають свій вік у глибоких ямах. Харчування. Сом – майстер раптової атаки. Хоч він здається лінивим та повільним, але коли треба блискавично, кидається на здобич. Його рот працює як пилосос. Сом не кусає, а всмоктує жертву з неймовірною силою, створюючи потужний вакуум. Молодь живиться донними, безхребетними, ікрою і дрібними рибами. Дорослі – це типові хижаки, полюють на риб, раків, жаб, каченят, щурів. Загалом здобич сома не є вибірковою. Основою його раціону є масові придонні види в певній водоймі. Як і щука, сом є прекрасний санітар водойм. Він з'їдає хворих і ослаблих риб. Шукає їжу за допомогою нюху, дотику та слуху. Окрім активного полювання, сом може виконувати роль санітара водойми. Він поїдає падаль, мертву рибу, ослаблених тварин, очищаючи річку від гниття. Саме тому він часто тримається в місцях, де багато органічних відходів. Корчі, ями, завали дерев. Нерест. Період нересту – це відповідальний момент. Коли сом відкладає ікру, самець охороняє гніздо і не дозволяє нікому наблизитись. Це один з небагатьох хижаків, які так ретельно піклуються про потомство. Статева зрілість сома настає на 3-4 році життя. Нерест починається після прогрівання води до 20 градусів. Нерест парний, відбувається на глибинах від пів метра до 3 метрів. Спосіб життя. Найчастіше сом живе у глибоких ямах, біля коряг, затоплених дерев або в берегових звалах. Він уникає світла і рідко виходить в мілководдя вдень. Але вночі це король водойми. Старі самці можуть жити на одному місці десятиліттями. Щодо сили, сом надзвичайно потужний. Великі екземпляри здатні обірвати навіть найміцнішу снасть, перевернути невеликий човен або затягнути рибалку у воду. Роль у рибному господарстві. Сом також відіграє важливу роль у рибному господарстві. Його розводять по всій Європі, адже це сильний, витривалий вид, який швидко росте й адаптується до різних умов. Сом – цінна промислова риба, має ніжне, смачне, жирне м'ясо. Значення сома у водоймі неоднозначне. З одного боку він знищує малоцінні види риб, які є конкурентами в живленні промислових видів. Також виїдає слабких і хворих риб, виконуючи таким чином роль біологічного санітара водойми. З іншого боку, при досягненні великих розмірів, понад метр, сом може шкодити рибному господарству, знищуючи цінних промислових риб. Ловля сома – це справжній виклик для рибалки, адже це одна з найсильніших і найцікавіших риб наших водойм. Сом – це нічна риба, обережна, але надзвичайно потужна. Саме тому успішна риболовля починається з правильного місця. Сома найчастіше можна зустріти на глибинних ямах зі зворотною течією, біля крутих берегів, підмивів, серед корчів та затопленого лісу, на межі сильної та слабкої течії. Далі потрібно підібрати снасть. Це міцний шнур, надійний гачок чи годівниця, залежно від техніки лову. Натуральні насадки, такі як живець, печінка чи пучок великих робаків,
часто дають найкращий результат. Сом – це справжній підводний титан, довгожитель, хижак, санітар, мисливець і стратег. Він уміє тихо підкрастися, чекати годинами, аналізувати рухи води та блискавично атакувати. Сом – це поєднання величезної сили та неймовірних інстинктів, які сформувались за мільйони років еволюції. Окунь – риба, яку знає кожен рибалка. Смугастий хижак наших водойм. Хитрий, швидкий і безкомпромісний. Сьогодні ми розповімо все. Як він живе, де мешкає, чим харчується. І найголовніше, як його ловити у будь-яку пору року. Біологія та зовнішній вигляд. Його тіло сплюснуте з боків, вкрите торсткою лускою. А два спинні плавці роблять його впізнаваним здалеку. Перший плавець зі шипами – захист від ворогів. Другий – м'який – для маневрів у воді. Темні поперечні смуги – це не просто прикраса, це природний камуфляж, який допомагає хижаку зливатися з тінями рослин та корчів. Втім, в залежності від водойми, забарвлення окуня може змінюватись. Так, в лісових торфяних озерах зустрічаються цілком темні популяції. Очі оранжеві. Окунь прекрасно бачить навіть у сутінках і здатен розрізняти кольори. Це рідкість серед риб. У великих озерах та водосховищах окунь утворює дві екологічні форми, що притаманні різним частинам водойми. Дрібний прибережний – трав'яний та великий глибинний. Трав'яний окунь росте повільно. У його харчуванні велике значення має зоопланктон, личинки комах та водні безхребетні. Глибинний окунь – це хижак, росте швидко. Найбільші особини сягають довжини 40 см та ваги більш ніж 2 кг. Великі окуні виглядають горбатими, оскільки більше ростуть у висоту та товщину, ніж в довжину. Ареал проживання. Окунь живе майже у всіх прісних водоймах Європи та України. Річки, озера, ставки, водосховища. Він любить схованки, корчі, каміння, водорості, бровки. Саме там він чекає свою здобич. Нерест. Статевої зрілості окунь досягає рано. Самці вже через 2 роки. Самиці через 3-4 роки. Нерест відбувається за температури води від 1 до 15. Самка відкладає ікру у вигляді довгих стрічок, інколи до метра завдовжки. На тогорічну рослинність, корчі, корені, а подекуди навіть на ґрунт. В залежності від розміру самки відкладають від 12 до 300 і навіть 900 тисяч ікринок. Спосіб життя. На першому році життя маленькі окуні в річках тримаються в прибережних заростях. Окунь може переходити на хиже харчування, коли досяг довжини 2-4 см. Але зазвичай стає хижаком, досягши довжини понад 10 см. Молоді окуні тримаються зграями, а дорослі великі особини стають одинаками. Він не просто хижак, він стратег. Загінна тактика, атака з укриття, швидкий ривок. І жертва не має шансів. Харчування. Живиться дрібною рибою, молоддю великих риб, рачками, комахами, а іноді й родичами.
Так, окунь – канібал. І саме це робить його таким ефективним мисливцем. Щоб окунь набрав 1 кг власної ваги, він має з'їсти приблизно 5 кг іншої риби. Промислове значення. Широке розповсюдження та відносно велика чисельність зробила окуня доступною здобиччю для багатьох хижих видів риб – сома, щуки, судака, а також навколоводних птахів – чайок, чапель та лелек. В значній кількості окунь виловлюється рибаками-аматорами, подекуди складаючи до половини загального вилову. Для аматорського лову окунь доступний протягом всього року та з використанням практично будь-яких снастей. У водоймах, багатих на цінні промислові види риб, такі як форель, короб, судак, окунь є сміттєвою рибою, харчується тим самим кормом, що і промислові риби, а також поїдає відкладену ними ікру. В таких водоймах, звичайно, посилюють вилов окуня та намагаються обмежити його розмноження. Виставляють під час нересту окуня під воду штучні нерестилища, пучки ялинових гілок, які потім видаляють з відкладеною на них ікрою. М'ясо окуня дієтичне, поживне, смачне. Він ціниться у промисловому рибальстві та вважається однією з найкращих риб для юшки, смаження і копчення. Ловля окуня взимку. Зима не перешкода для справжнього рибалки. Саме взимку окунь часто буває найактивнішим хижаком. По першому льоді смугастий тримається мілководь, поблизу очерету, курчів і берегових бровок. В цей період він збирається у великі зграї і активно реагує на мормишку, блешню та балансир. Кльов різкий, інколи навіть агресивний. Окунь б'є наживку без роздумів. І тут головне не прогавити момент. У глухозим'я риба стає обережнішою. Вона відходить на глибину, стає менш рухливою і потребує тонкої, делікатної гри приманкою. Найкраще працюють дрібні мормишки з мотилем або безнасадкові варіанти. Гра повинна бути плавною, легкі підйоми, паузи, ледь помітні коливання. Часто саме пауза вирішує все. По останньому льоді активність знову зростає. Окунь піднімається ближче до берегів і сміливо атакує приманку. Це час трофейних екземплярів і яскравих емоцій. Весна. Навесні жор перед нерестом. Найкращий час для спінінга. Мікроджиг, силікон, невеликі воблери. Літо. Влітку окунь активний на світанку та ввечері. Попери, вертушки, воблери з човна та з берега. Всюди він поруч. Осінь. Осінь – золота пора окуня. Великі зграї, потужні клювання, трофеї. Саме восени ловлять найбільші смугасті. У цьому відео ми розберемо основне про ляща. Рибу, яку знає кожен рибалка. Хитрий, обережний, розумний і водночас дуже впізнаваний мешканець наших річок та озер. Дізнаємось, де живе лящ, як поводиться, чим харчується, як росте та, звичайно, як правильно ловити. Хто такий лящ? Лящ належить до родини коропових. Високе тіло, масивні плавці і характерний висувний рот. Це так його легко впізнати серед інших риб. Попри свій спокійний вигляд, лящ – дуже витривала риба, яка може прожити понад 20 років. Цікавий факт. Чим старший лящ,
тим темнішим стає його забарвлення. Справжні трофеї інколи бувають майже чорними. Ареал і місця проживання. Лящ – риба глибини. Він надає перевагу спокійним ділянкам водойм, глибоким ямам, русловим бровкам, кордонам очерету. Лящ не любить швидкої течії. Влітку він часто тримається на глибині від 2 до 6 метрів. Взимку відходить у глибокі зимувальні ями, а навесні підходить ближче до прибережної зони. Це риба, що живе маршрутом. Якщо зграя лящів вийшла годуватися, шанс на клювання дуже високий. Поведінка та харчування. Лящ – справжній підводний пилосос. Його рот висувається вперед, дозволяючи всмоктувати корм просто з мулу. У раціон входять мотиль, опариш, черви, молюски, дрібні рачки і навіть водорості. Під час годування лящ нерідко стоїть майже вертикально, піднімаючи хмару мулу. Саме так рибалки інколи визначають, що зграя поруч. Розміри та ріст. Середній лящ важить від 1 до 2 кг. Але трапляються й великі екземпляри – 3, 4, навіть 5 кг. Лящ росте повільно. Щоб набрати хоча б 1 кг, йому потрібно кілька років стабільного харчування. Найбільші лящі – це справжні старожили водойми, нерест і життєвий цикл. Нерест ляща припадає на весну, коли вода прогрівається до 15-18 градусів. У цей період самці набувають темнішого кольору і вкриваються дрібною нерестовою висипкою, так званими перлинками. Лящ відкладає ікру на підводну рослинність у мілководних затоках. Молодь довгий час тримається біля берегової лінії, поки не набере достатньо сил, щоб перейти до глибших ділянок. Лящ – нічний гурман. Найактивніше живиться у сутінках та вночі. Вдень часто стоїть на глибині. Ця риба проявляє найбільшу активність саме у темний час доби. У сутінках і вночі лящ виходить із глибоких ям на кормові ділянки, повільно рухаючись уздовж дна в пошуках їжі. Саме тоді він найменш обережний і частіше бере наживку. Вдень лящ зазвичай стоїть на глибині, тримається зграями та уникає світла й шуму. Його зір добре пристосований до слабкого освітлення. В темряві вирішальну роль відіграє нюх і бічна лінія, які допомагають знаходити корм навіть у каламутній воді. Він живиться повільно й обережно, довго пробуючи корм. Тому його клювання часто виглядають ледь помітними. Промислове значення ляща. Лящ є однією з найважливіших промислових прісноводних риб у Європі, зокрема в Україні. Лящ утворює великі зграї, добре пристосовується до різних водойм і має стабільні популяції, що робить його зручним для промислового вилову. М'ясо ляща поживне, містить багато білка, фосфору та жирних кислот. Найбільшу цінність має в осінньо-зимовий період, коли риба накопичує жир. Ляща широко використовують у переробній промисловості. Соління, в'ялення, копчення, консервування. Особливо популярний в'ялений та копчений лящ. Лящ використовується в ставковому рибництві як додатковий вид у полікультурі. Добре поєднується з коропом та білим амуром.
Завдяки високим уловам і відносно невисокій собівартості лящ є важливим доходом для рибних господарств. Промисловий вилов ляща також допомагає регулювати чисельність виду та підтримувати баланс у водоймах. Способи ловлі ляща. Фідер. Це, мабуть, найефективніший спосіб ловлі ляща. Потрібна годівниця від 60 до 120 грамів, довгі повідці та ароматна прикормка. Найкращі насадки – це опариш, мотиль, черв'як і кукурудза. Поплавок – тихе місце, далеке закидання, тонкі снасті. Лящ дуже насторожений і реагує на будь-який звук чи рух у воді. Донка працює особливо добре ввечері та вночі, коли великі лящі виходять на годівлю. Секрети трофейного ляща. Великі лящі рідко підходять до точки першими. Спочатку підтягується дрібніша риба. І лише через деякий час справжні важковаговики. Кращі години – це світанок і пізній вечір. Улюблені аромати ляща – ваніль, карамель, мед, кориця та коріандр. Трофейний лящ – це завжди терпіння, тиша і правильна прикормка. Лящ – це не просто риба. Це символ нашого рибальського дитинства. Герой підводних історій і справжній виклик для рибалки будь-якого рівня. Хитрий, обережний, сильний і благородний. Хай ваші снасті будуть міцними, прикормка ароматною, а улови по-справжньому трофейними. Щука. Сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших хижачок наших річок та озер. Це щука. Ця риба вражає своїми розмірами, хитрістю та силою. Тож давайте дізнаємося 10 неймовірних фактів про щуку. Перший факт – ареал виду та його поширення. Щука – рід прісноводних риб, єдиний у родині щукові. Типовий вид роду – щука звичайна, розповсюджена у Європі, Північній Америці, Сибірі. Один з найбільших ареалів серед прісноводних риб. На території України щука трапляється всюди. Найкупоніші місця для щуки – це річки з уповільненою течією, озера, водосховища. Також вона може зустрічатися і в розпліснених частинах моря. Другий факт – зовнішній вигляд та будова тіла. Тіло витягнуте, спинний плавець сильно відтягнутий до хвоста, практично симетричний анальному плавнику, створюючи таким чином лопать. Ідеальне пристосування для прискорення під час полювання. Спина темно-зеленого або майже чорного кольору. Боки смугасто-зелені або темно-зеленого кольору. Черево жовтувато-біле з сірими плямами. Забарвлення сильно залежить від віку та місця проживання риби. Невеликі особи, так звана трав'яна, вагою до 2 кіл, що живуть на мілководді, мають більш насичений зелений колір. Глибинні щуки, вагою більш 2 кг, мають темніший колір. Якщо дно піщане, щука буде світлою. На молистому дні представники будуть темніші. Глинисте дно дає жовтуватий відтінок. Третій факт. Справжня хижачка водойм. Щука – це справжня хижачка. Вона може полювати не лише на рибу, а й на каченят, жаб і навіть на інших щук. Це робить її справжнім господарем водойм. Щука не ганяється довго за здобиччю. Вона ховається в засадці, серед водоростей чи корчів і нападає раптово. Має неймовірну швидкість. Щука атакує блискавично. Її ривок може досягати швидкості 10-12 метрів за секунду. Жертва просто не має шансів утекти. Четвертий факт. Зубаста хижачка.
Зуби на нижній щелепі мають різний розмір і слугують для захоплення жертви. Зуби на інших кістках ротової порожнини дрібніші, спрямовані гострими кінцями в горлянку і можуть занурюватись у слизову оболонку, що встеляє ротову порожнину та горлянку. Завдяки цьому здобич легко проковтується, а якщо вона намагається вирватись, зуби підіймаються та отримують жертву. У щуки понад 700 зубів, вони ростуть у кілька рядів і постійно оновлюються. Випав зуб, одразу виростає новий. 5-й факт. Нерест. Нерест щуки відбувається за температури від 3 до 6 градусів, відразу після танення криги. Біля берега на глибині від пів метра до метра. Під час нересту риби виходять на мілководдя і шумно плескаються. Звичайно, на нерест спочатку підходять найменші особини, а останніми – крупніші. У цей час щуки тримаються групами. 2-4 самці біля однієї самиці. Біля великих самиць – до 8 самців. Самиця пливе попереду, самці пливуть за нею, відстаючи приблизно на половину корпусу. Вони або притискаються з боків до самиці, або намагаються триматися безпосередньо над її спиною. З води в цей час постійно з'являються спинні плавці та верхні частини спини риб. Під час нересту щуки труться об кущі, пні, стебла очерет та інші предмети. На одному місці риби довго не затримуються, весь час переміщаються. Одна щука, залежно від розміру, може відкладати від 7,5 тисяч до 215 тисяч ікринок. Ікринки великі, близько 3 мм в діаметрі. У природних умовах щука росте швидко і в 3-річному віці може досягати ваги 1,5–2 кг. Хоча науково доведено, що за великої кількості корму цьоголітки можуть досягати ваги 500 грам, а в окремих випадках навіть 700–800. Статевої зрілості особини досягають на 3-4 році життя. 6-й факт. Гігантські розміри. Звичайна щука важить від 2 до 5 кг. Але рекордні екземпляри можуть сягати понад 35 кг і довжини 1,5 метра. Це справжні монстри. Найбільша щука, виловлена в Україні, важила близько 18 кг. Піймали її неводом у Любязівському озері Волинської області восени 1967 року. Довжина рибини перевищувала зріст рибалок. 7-й факт. Довгожителька. У природних умовах щука може прожити більше 20 років. Уявіть лише. Це справжня легенда річки. Найбільший, документально встановлений та науково підтверджений вік щуки становить 33 роки. Всі повідомлення про більший вік, скоріше за все, належать до легенд. 8-й факт. Спосіб життя. У водоймі щука тримається в заростях водяної рослинності. Як правило, вона там стоїть нерухомо і, зачаївшись, раптово кидаючись на здобич. Піймана здобич проковтується тільки в напрямку з голови. Якщо щука вхопила її поперек тіла, то перед тим, як проковтнути, вона швидко розвертає здобич головою в горлянку. При нападі щука орієнтується за допомогою зору та бічної лінії, органи якої розвинуті не тільки всередині лінії тіла, а й на голові. Об'єкти живлення дорослих щук досить різноманітні. Звичайно, вона поїдає численнішу рибу в озерах та водосховищах України. Це плітка, окунь, йорш, лящ, плоскирка. В річках вживлені щуки доростає частка типово річкових риб, таких як піскар, бички.
Навесні щука з охотою поїдає жаб. Відомі випадки, коли великі щуки хапали та затягували під воду мишей, пацюків і навіть вивіру, що припливали річки. Найбільші щуки можуть напасти навіть на качку, особливо в період линяння, коли ці птахи не підіймаються з води у повітря. Загалом, щуки здатні нападати і вбивати доволі крупних риб, довжина та вага яких досягає 50%. 9-й факт. Символ сили та хитрості. У народному фольклорі щука – це не просто хижак, а мудра і підступна істота, що володіє чарівною силою. В українських легендах і казках вона часто виступає посередником між світом людей і духами води. За повір'ями, щука могла говорити людським голосом і виконувати бажання того, хто її спіймає, але з розумом і повагою. У казках вона символізує хитрість, мудрість і здатність знаходити вихід із найскладніших ситуацій. Часто щука допомагає простій людині, але водночас не терпить жадібності та зневаги до природи. Її образ втілює стародавню віру в силу води та таємничих її мешканців. 10-й факт. Улюблена риба рибалок. Щука – улюблена риба багатьох рибалок. Вона відома своєю силою, різкими ривками та справжнім азартом під час боротьби. Піймати щуку – це виклик і гордість для кожного рибалки. Її хижий характер робить риболовлю захопливою, а трофей бажаним. Саме тому полювання на щуку часто називають справжнім спортивним рибальством. Карась звичайний або карась золотий – це риба родини коропових. Живе у прісноводних водоймах, переважно в озерах, водосховищах, ставках. Це риба, яка мешкає практично у всіх водоймах, усіх континентів, хоча спочатку він жив у басейні річки Амур. Карась досить швидко, не без участі людини, поширився іншими водоймами. Розселення карася відбувається і в наші дні, тому що він починає обживати водойми Індії та Північної Америки, а також інші регіони. На жаль, чисельність карасів звичайних, золотих, різко знижується, та як карась срібний витісняє цей вид. Другий факт – вік та розмір. Карась золотий має коротке, високе, майже округле тіло, вкрите гладенькою лускою. На останніх нерозгалужених променях спинного і анального плавців є близько 30 дрібних зубчиків. Спина широка, темна, боки бронзово-золотисті, черево жовтувате. Черевні та грудні плавці злегка червонуваті, а у карася сріблястого жовтуваті або сірі. Луска в карася золотого гладенька, а у сріблястого більш шорстка. Довжина тіла до 40 см, зазвичай до 24 см. Живе до 10-12 років. Росте ця риба вкрай повільно. Особливістю карасів є: якщо у водоймі чисельність карасів дуже велика і кормова база дуже обмежена, вони дрібнішують в розмірах. Дорослі екземпляри виростають до 9-11 см. З ікри виводиться таке ж дрібне потомство. Цей вид риб невибагливий до умов, стійкий до дефіциту кисню, коливань температури води. Може жити всюди, де є вода, особливо полюбляючи озера та ставки. Не цурається канал, меліоративних каналів і навіть боліт. Виживає там, де інша риба гинуть. В озерах карасі тримаються на мулистих та тінистих місцях, на межі відкритої води та водоростей. В річках любить затоки й плеса,
особливо мулисті місця, де є водорості та латаття. Під час зимового промерзання і літнього висихання водойм ховається на мул на глибину понад пів метра. Карасі є всеїдними рибами, живляться планктонними та різними організмами. До сусідства з хижаками, насамперед з щукою, карасі пристосовуються формою свого тіла. Їх ріст пришвидшується у висоту, вони стають круглими, з високою спиною. Все для того, щоб їх було важче зловити і з'їсти. Оскільки карась відрізняється неповороткістю, то він часто стає жертвою багатьох підводних хижаків, в тому числі і хижої риби. Карась не потребує швидкості пересування, тим більше, якщо для нього достатньо їжі. Карась любить зариватися в мул, коли з мулу стирчить один хвіст. Так він добуває для себе їжу, але при цьому він може стати їжею для інших хижаків, оскільки забуває про свою безпеку. Коли на вулиці тепло чи зовсім жарко, карась переміщається ближче до берегових заростей рослинності, особливо рано вранці або пізно ввечері. Тут він живиться молодими пагонами водної рослинності, особливо очеретом. Екосистемне місце карася золотого у водоймах дублює карась сріблястий, який утворює з ним гібриди. І як наслідок, генетична спорідненість потомства зміщується в бік інтродуктивного карася сріблястого. Крім того, серед карасів сріблястих часто спостерігається явище гіногенезу. Це коли в окремих популяціях самців немає зовсім, або вони дуже нечисленні, а відкладену ікру стимулює до розвитку сперма інших коропових риб – коропа, линка, карася звичайного. Карась золотий є цінним за смаковими якостями, але малодоступний для промислу. В Україні у деяких водоймах карась звичайний зник або на межі зникнення. Занесений до Червоної книги України. Статус виду вразливий. Зимує карась, зарившись у мул. При цьому глибина водойми впливає на глибину занурення карася в мул. Чим дрібніше водойма, тим глибше заривається карась. Так він проводить всю зиму, поки водойму не очиститься від льоду повністю. Після цього карася можна зустріти біля берегової лінії, де переважають водні рослини. Виходить карась із своїх зимових укриттів незадовго до ікрометання, коли температура води помітно підвищується, а вода починає мутніти і з дна піднімається водна рослинність. У цей період починає цвісти шипшина. Статевої зрілості досягає у віці 2-3 років самці і 3-4 роки самки, та за довжини тіла 13-16 см. Нереститься з травня по липень. Плодючість самок може становити до 115 тисяч ікринок. Ікра клейка. Відкладається на рослини 3-4 порціями при температурі води не нижче 18 градусів, на глибині близько 1,5 метри. Нерест карася, в залежності від місця проживання, починається з середини травня або початку червня. Часто вже в середині травня можна спостерігати шлюбні ігри риби недалеко від берега. Це сигнал для рибалок, який свідчить про те, що карась йде на нерест, і його клювання може припинитися повністю. У цей період карася не цікавить їжа, хоча в перші кілька днів після початку шлюбних ігор ще спостерігаються активні покльовки. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших і найхитріших риб наших водойм – плітку.
Де вона живе? Чим харчується? Як росте? Коли нереститься? І головне, як її стабільно ловити в будь-яку пору року? Хто така плітка? Плітка належить до родини коропових. В Україні вона поширена практично у всіх типах водойм. Від малих річок і ставків до великих водосховищ. Її легко впізнати за сріблястим тілом, червонуватими плавцями та великими пильними очима. Середовище і поведінка. Це зграйна риба. І якщо ви знайшли одну плітку, значить поруч є ще десятки, а іноді й сотні. Проте саме ця зграйність робить її дуже обережною. Будь-який різкий звук, тінь, рух на березі і вся зграя зникає за лічені секунди. Плітка не любить сильну течію. Вона тримається на ділянках із помірним або слабким рухом води. У затоках, біля очерету, на бровках, у ямах, на межі чистої води і рослинності. Навесні вона підходить ближче до берега. Влітку може йти глибше, а восени знову збирається у великі зграї на зимувальних ямах. Чим харчується плітка? Раціон дуже різноманітний. Вона харчується личинками комах, мотилем, черв'яком, опаришем, дрібними молюсками, планктоном і навіть рослинною їжею. Саме тому вона так добре реагує на тваринні і на рослинні насадки. Раціон плітки змінюється протягом року. Тому наживка, яка працює сьогодні, завтра може повністю ігноруватися. Ріст і тривалість життя. Росте плітка повільно. За перші 2 роки вона досягає лише 8-10 см. Великі екземпляри вагою понад пів кілограма – це риби віком до 10 років. Живе плітка до 15 років. Але такі старі риби трапляються рідко. Нерест. Нерест плітки починається ранньою весною, коли вода прогрівається до 8-12 градусів. Вона заходить у прибережні мілководдя, у затоки, відкладає ікру на рослинність або каміння. У цей період плітка майже не клює. Але одразу після нересту настає один із найкращих кльовів року. Промислове та господарське значення плітки. Плітка – це не просто популярна риба для любительської ловлі, а важливий вид для рибного господарства. Завдяки високій чисельності та швидкому відновленню популяції. Плітка є ключовою кормовою рибою. Вона становить основу раціону щуки, судака, окуня, сома, підтримуючи баланс всієї водної екосистеми. Її м'ясо використовується у харчовій промисловості. Плітку в'ялять, коптять, сушать і споживають як доступний білковий продукт. Ловля плітки. Зимова ловля плітки – це справжнє мистецтво. Коли більшість риб малорухомі, саме плітка залишається активною майже всю зиму. Але клює вона тільки у тих, хто розуміє її поведінку. Місце. Взимку плітка тримається на межі глибини, біля бровок, на входах у ями, біля підводної рослинності, де ще залишається кисень. Якщо ви знайшли одну плітку, значить поруч ціла зграя. Тиша і маскування. Плітка дуже обережна. Гучні кроки по льоду, удари буром, тінь над лункою і кльов припиняється. Лунку варто затемняти снігом і поводитись максимально спокійно. Правильна мормишка. Найкраще працюють дрібні, темні мормишки. Чорні, коричневі. Форма – крапля,
Мурашка. Ліска тонка до 0,08 мм. Чим делікатніша снасть, тим більше покльовок. Гра мормишки. Плітка не любить різких рухів, плавне піднімання, легкі тремтіння, паузи. Саме на паузі відбувається більшість покльовок. Наживка і прикормка. Мотиль номер 1. Працює завжди. Прикормка мінімальна, дрібна, темна, з живим мотилем. І найголовніше – постійний пошук. Зимова плітка не стоїть на місці. Лови активно. Роби багато лунок. Шукай зграю. І тоді риболовля обов'язково принесе результат. Весняна плітка – одна з найцікавіших і найуловістіших риб для рибалки. Після зими вона активно харчується, але залишається дуже обережною. І щоб ловля була стабільною, потрібно знати кілька важливих секретів. Правильне місце. Навесні плітка тримається на мілководях, біля очерету, в затоках у прогрітих сонцем ділянках водойми. Особливо добре працюють місця, де глибина плавно переходить у мілину. Делікатна снасть. Весняна вода прозора, і плітка бачить усе. Тонка ліска, маленький гачок, чутливий поплавок. Саме така снасть приносить найбільше покльовок. Після зими плітка найбільше реагує на тваринні насадки. Мотиль, опариш, дрібний хробак. Часто працює комбінація, наприклад, мотиль з опаришем. Прикормка. Прикормлювати потрібно обережно. Весняна плітка швидко насичується. Легка, темна прикормка з дрібним мотилем – це найкращий варіант. Спостереження. Весняна плітка постійно змінює місце, тому успішний рибалка завжди в пошуку. Літо – це час, коли плітка стає дуже вибагливою, але водночас і дуже активною. Щоб успішно ловити її влітку, потрібно розуміти її поведінку та правильно підібрати снасть і наживку. Місце. Влітку плітка тримається на глибших ділянках з помірною течією, біля підводної рослинності, на затоплених бровках і поблизу заток. Вона любить прохолодні місця і часто збирається у зграї. Час ловлі. Ранок і вечір – найкращий час. У спеку, вдень плітка майже не підходить до поверхні, тому активний кльов можна спіймати саме на світанку або під вечір. Наживка. Влітку плітка добре реагує як на тваринні, так і на рослинні насадки. Мотиль, опариш, дрібний хробак – це класика. Але не менш ефективне – тісто, манка, перловка або шматочки хліба. Часто найкращий результат дає комбінація з тваринної та рослинної насадки. Осінь – час, коли плітка активно готується до зими і клює дуже добре, але стає обережною. Щоб успішно ловити її восени, потрібно врахувати температуру води, світловий день і її поведінку. Місце. Восени плітка тримається на ділянках із різкою зміною глибини, на бровках і в затоках. Часто її можна знайти біля донної рослинності або на межі чистої води і трав'яних заростей. Вона збирається у великі зграї, що полегшує пошук. Час ловлі, ранок та вечір залишається оптимальним.
Але восени плітка може клювати і удень, особливо у похмурі дні. Головне – стежити за активністю зграї і підбирати правильний момент для лову. Осінь змінює поведінку риби щодня. Успішний рибалка постійно шукає зграю, міняє глибину, насадку і тактику. Плітка – це не просто дрібна риба. Це справжня школа рибальської майстерності. І хто навчився ловити плітку, той зловить будь-яку рибу. Сьогоднішнє відео присвячене судаку. Одному з найобережніших і найцінніших хижаків. Ми розберемо його будову тіла, поведінку, ареал поширення та значення для людини і природи. Судак – одна з найзагадковіших і найобережніших хижих риб наших водойм. Його називають нічним мисливцем, примарою глибин і справжнім трофеєм для рибалки. Але що ми насправді знаємо про цю рибу? Давайте розберемося. Хто такий судак? Судак належить до родини окуневих, як і звичайний окунь, але значно більший і сильніший. Він може виростити до 1 метра і важити понад 15 кг. Хоча такі екземпляри – справжня рідкість. Найчастіше рибалки ловлять судаків вагою від 2 до 5 кг. І вже це вважається дуже хорошим трофеєм. Будова тіла судака. Тіло судака витягнуте, веретеноподібне, добре пристосоване до швидкого руху у товщі води. Така форма зменшує опір води, дозволяє судаку робити різкі та точні ривки під час атаки. Голова відносно велика, із видовженою мордою. Рот кінцевий, широкий, оснащений 2 великими іклами на верхній щелепі. Окрім ікл, у судака є багато дрібних, гострих зубів, які не рвуть жертву, а допомагають утримувати її до ковтання. Судак не ганяється за здобиччю довго, він атакує різко і точно. Очі у судака великі, зі спеціальним світловідбивним шаром. Це дає йому значну перевагу у сутінках, уночі, у каламутній воді. Бічна лінія добре розвинута і дозволяє відчувати найменші коливання води, навіть коли здобич ще не потрапила в поле зору. Саме тому судака називають нічним хижаком. У сутінках і вночі він бачить краще за більшість інших риб. Судак має 2 спинні плавники. Перший колючий, захисний, другий м'який, керує рухом. Луска дрібна, щільна, добре захищає тіло і не заважає маневруванню. Забарвлення. Спина сіро-зелена, боки світлі з темними смугами. Черево майже біле. Це ідеальне маскування для життя біля дна. Ареал поширення судака. Судак має широкий, але вибірковий ареал. Природний ареал – це більша частина Європи. Басейни Балтійського, Чорного, Азовського та Каспійського морів. Великі річки – Дніпро, Дунай, Вісла, Волга, Дон. Також судак мешкає у великих озерах і водосховищах. Судак віддає перевагу чистій воді, високому вмісту кисню, твердому піщаному або кам'янистому дну. Типові місця стоянки – це руслові ями, бровки, зони зі слабкою течією, ділянки з перепадами глибин. У замулених, зарослих водоймах судак майже не трапляється. Через високу цінність судака активно розселяли у водосховища, запускали в озера, використовували для зариблення. У багатьох водоймах він успішно прижився і став важливим регулятором чисельності дрібної риби. Харчування. Судак – типовий хижак. Основу його раціону складає риба. Основна здобич – це оклейка, плотва, молодь окуня. Молодь судака живиться зоопланктоном, личинками, дрібними ракоподібними. Щоб судак набрав переріст 1 кг, йому потрібно з'їсти 4-5 кг іншої риби. Нерест судака. Нерест відбувається навесні, коли вода прогрівається до 15 градусів. Самець будує гніздо, охороняє ікру, відганяє інших риб.
Це рідкісний випадок у світі риб, коли батько повністю відповідає за потомство. Ікра судака дуже чутлива до нестачі кисню, тому чистота води для нього критично важлива. Промислове значення судака. Судак має дуже високу промислову цінність. М'ясо судака біле, ніжне, маложирне, майже без дрібних кісток. Вважається дієтичним і рекомендоване дітям, людям похилого віку. При лікувальному харчуванні судак – одна з найдорожчих прісноводних риб на ринку. Промисловий вилов і розведення. Судака виловлюють у природних водоймах, розводять у рибних господарствах, використовують у спортивному рибальстві. Він є важливим об'єктом комерційного вилову, аквакультури, зариблення водойм. Через зменшення чисельності встановлюють мінімальні розміри вилову, вводять нерестові заборони, контролюють промисловий лов. Збереження судака напряму пов'язане з чистотою води, боротьбою з браконьєрством, відповідальним рибальством. Ловля судака. Судак – одна з найскладніших риб для ловлі. Він обережний, вибагливий і часто атакує приманку ледь відчутно. Найкращий час для клювання – ранок, вечір, ніч. Судак дуже добре відчуває вібрації, неправильну подачу, гру приманки, тому його ловля – це справжнє мистецтво. На відміну від багатьох риб, судак активний навіть узимку. Він продовжує полювати під льдом, особливо на світанку та ввечері. Зимовий судак тримається глибоких ям, руслових ділянок, твердого дна. Саме тому його ловлять на балансир. Ратліни. Судак – це ідеально сформований хижак, мешканець чистих водойм, цінний промисловий вид, справжній символ якості води. Сьогодні ми зануримось у світ однієї з найвідоміших прісноводних риб – це короб. Підпишись, натисни лайк і поїхали. Перший факт. Біологія. Довжина тіла коропа до 1 метра. Жива маса може сягати понад 20 кг. Тіло товсте, спина широка. Плавці від світло-коричневого та червоного до чорного кольору. Луска може бути різних розмірів та кольору. Є різновиди лише частково вкриті лускою або зовсім без луски. Короб досягає статевої зрілості на 3-5 році життя. Нерест у травні за температури води плюс 17 градусів. Плодючість сягає понад 800 тисяч ікринок. Другий факт – всесвітня риба. Хоча короб походить з Азії, сьогодні він поширений по всьому світу. Це Європа, Північна Америка, Африка. Скрізь його або розводять, або ловлять. Однак, якщо у Східній Європі та Азії коропа цінують за смакові та поживні властивості його м'яса, то в Західній Європі, США, Австралії коропа вважають за сміттєву рибу. І якщо й розводять, то винятково для спортивного рибальства. Третій факт. Тривалість життя. У природі короб живе 15-20 років, але в акваріумі може доживати до 30 років. У Європі трапляються екземпляри віком понад 40 років. Четвертий факт. Промислове та господарське значення коропа. Ця риба вже десятиліттями залишається основою промислового вирощування у багатьох країнах, зокрема й в Україні. Короб швидко росте, добре пристосовується до різних умов і невибагливий до середовища. Саме тому він ідеально підходить для масового вирощення у ставках та водосховищах. Уже за 2-3 роки короб досягає товарної ваги, приносячи стабільний прибуток господарствам.
Його м'ясо цінується за смак і поживність. Короб – доступна риба, яка завжди має попит на ринку та на столі. А ще короб працює на користь водойм, живлячись донними організмами. Він допомагає підтримувати природний баланс. Короб – це вигода, традиція та жива сила води. П'ятий факт. Всеїдний гурман. Короб їсть майже все. Це зоопланктон, водорості, личинки, хробаки і навіть кукурудзу та бойли від рибалок. Він змішує ґрунт, щоб відшукати їжу. Шостий факт. Витривалість. Короб може виживати у дуже різних умовах. І в теплій, і в холодній воді. Навіть у водоймах із низьким вмістом кисню. Ці риби також витримують високий рівень забрудненості. І це є однією з причин такого широкого ареалу. Сьомий факт. Рекордний короб. Найбільший зафіксований короб важив понад 50 кг. Це як середній школяр. Це справжній водний велетень. Зазвичай коропи мають вагу від 2 до 7 кг. Але в хороших умовах ростуть дуже швидко. Восьмий факт. Інтелект. Коропи дуже обережні. Вони швидко вчаться уникати гачків і реагують на зміни в середовищі. Коропи демонструють здатність пізнавати людей, реагувати на зміну поведінки рибалок. Тому досвідчені рибалки мають свої хитрощі. Дев'ятий факт. Багато різновидів. Короб має кілька основних різновидів, які відрізняються зовнішністю, лускою та середовищем проживання. Звичайний лускатий короб – це найпоширеніший вид. Його тіло повністю покрите рівномірною лускою. Він невибагливий до умов проживання та активно розводиться у ставках і річках. Дзеркальний короб. Його легко впізнати за великими, окремими лусками, які розташовані хаотично або лише вздовж бокової лінії. Такий короб часто вирощується на фермах завдяки швидкому росту. Голий або шкірястий короб. У нього майже повністю відсутня луска, шкіра гладка, а тіло м'ясисте. Цей вид менш витривалий, але дуже цінується за смаковими якостями. Кої або декоративний короб. Це яскрава, декоративна форма коропа, популярна в Японії. Має червоні, помаранчеві, чорні плями. Використовується не для їжі, а для прикраси водойм і садів. Дикий сазан – це предок сучасного культурного коропа. Має витягнуте тіло й темнішу забарвленість. Живе у річках і озерах. Добре пристосований до природного середовища. Усі ці види мають свої особливості, але одне залишається спільним. Короб завжди був і залишається однією з найулюбленіших риб серед рибалок завдяки своїй силі, розмірам і хитрості. П'ятий факт. Ловля коропа. Короб є однією з найпривабливіших риб для аматорського та спортивного рибальства. Його цінують за силу, розум і боротьбу під час виважування. Але впіймати коропа – це справа не така вже й проста. Снасті для ловлі коропа мають бути особливо міцними, але й тонкими. Ловлять коропа на злакові – це горох, кукурудзу, картоплю, бойли та тваринні наживки – черв'як, виповзок або на штучні насадки. Головне – це терпіння і точність закидів. Закидай в одне місце, годуй регулярно і не поспішай.
І от ми побачили 10 найвідоміших мешканців наших водойм. Кожна з цих риб – це окрема історія. Одна вчить терпінню, інша – адреналіну. Одна дарує перший улов, а інша запам'ятовується на все життя. Але найцікавіше те, що всі вони живуть поруч із нами, у тих самих річках, озерах і ставках, куди ми приходимо з вудкою знову і знову. Рибалка – це не просто про рибу. Це про емоції, очікування, тишу і момент, коли серце починає битися швидше від одного клювання.